Добрий вечір, вітаю шанувальників програми «Під абажуром». Нині у день прапора, ну як не проговорити про історію, історію саме Хмельниччини. Я думаю, це буде дуже цікава розмова, тому що ми будемо говорити з краєзнавцем Володимиром Захарєвим, власне кажучи, про нову його книжку і дуже незвичну таку, я би сказала, не попсову книжку, «Давні карти та щоденники про Хмельниччину в 16-18 столітті». Отак от вона вже виглядає. І, Володя, я так розумію, вийшла книжка до 80-ліття нашої області. Так, ми з моєю донькою Зоєю хотіли випустити книжку якраз до цієї дати. Через те, щоб мешканці двох частин нашої Хмельницької області, двох складових... Ти маєш на увазі Поділля, Поділля і Волині. І Південно-Східної Волині, щоб вони побачили свою історію. Про що, власне кажучи, карти? От для чого? Я так розумію, що це ти використав карти Зіноні і Боплана, але для чого? Що ти хотів цим показати? Знаєте, кожен з нас, хто має доступ до інтернету, по ідеї міг би спокійно зайти в інтернет і подивитися ту карту. Але в основному заходять ті, хто, скажімо, без того жити не годні. Ага, тобто фанати. Фанати. А я хотів зробити цю книгу, щоб вона прийшла до людей простих. Тобто все-таки, щоб вона була популярна. Так, щоб вона була популярна. Я хотів би, щоб та книга потрапила і в бібліотеки, і в школи, і, в принципі, дякуючи моїм давнім друзям і колегам з газети «Є», бо колись я працював в газеті «Є», ми з вами разом працювали, ця мрія збулася. Вони допомогли фінансово, це... І, в принципі, книга є, ну, тепер крокує до читачів. Карта, я так розумію, ми говоримо про 16 століття. Це 1500, який рік? Це 1600. Це ні, книга називається 16-18 століття, але карту першу, яку я взяв, яка найповніша карта, це 1650 року, так звана спеціальна карта Боплана. Там... Ну, це найвідоміша карта, яку я не знаю вже, може в школі навіть школярі знають. Отак мені здається, принаймні. Ну, про карту вони знають, але чи вони читали карту, як колись казали, чи читав ти гривню? Не читав, знаєш, що гривня і так далі. Хоча я впевнений, що самі ті фанати, вони 100% її знають. І я взяв цю карту, і потім 1650 року, і, слава Богу, вдалося останнім часом знайти карту річі Заноні, яка в нас була не дуже популярна. А чого не була популярна? Через те, що вона випущена була в свій час на території Білорусії. І, знаєте, більше її поширювали білоруси і вважали, що це типу ті, ніби їхня карта. Я так розумію, що це карта, яка була зроблена через 100 років, десь приблизно, да, після Боплана. Через 100 так? років. І вона була картою взагалі цілої Речі Посполитої. Ми туди входили, Подільське воєводство, так як і Волинське воєводство. Так. І у мене така ідея виникла, я попросив свою доньку, вона у мене магістр географії, чи не захотіла б ти, бо карта це ж стосується географії, і вона захотіла, і ми спільно з нею фактично прочитали ці карти, подивилися, які там є населені пункти, які там є річки, ліси, які можливості тогочасні, оборонні, бо ж це було дуже важливо, ми знаходилися фактично біля Чорного, та фактично на шляху Чорного шляху і шляху Кучманського. І отак ми це зробили. Добре, і яка все-таки, от є різниця між, от за ці 100 років все-таки ж змінилося, з'явилося багато там населених пунктів, ну це ж природно, так? Розвивається. Ну, так, воно все розвивалося, а через що? 1650 рік – це якраз період польсько-українських війн, куди були залучені і татари, і мали до того вже бажання на цю землю турки в той момент. І фактично, ви пам'ятаєте, що все закінчилося в 1672 році захопленням Поділля і частини Волині. Ну, карта не відображає захоплень. Карта відображає 1650 рік, що було.
було на період Великої війни між Україною і українцями і поляками. А вже коли в 1699 році турки віддали назад Польщі цю землю, то тоді і пішов, знаєте, пішов такий спокій 18 століття. Це був відносний спокій, ну, якщо не рахувати тут Коліївщини, якщо не рахувати... Це все таке маленькі сполохи, таке, справді. А глобального не було нічого. І розвивалася ця територія. Люди, які були, скажімо, в Центральній Польщі або в Галичині, в тій стороні, вони почали сюди приходити, і тут вони почали розвивати населені пункти, і от ми бачимо цю різницю. Хоча я вам скажу, що як і в першій карті не все враховано, так і в іншій карті авторів. А що значить не все враховано? Ну, вони, знаєте, коло кожного великого села чи містечка були й дрібні, так вони тільки певні, видно, брали об'єкти, які по кількості людей або по значимості, скажімо, соціальні. Я собі уявляю, що таке, наприклад, в 16 столітті чи навіть 17-му, так, зробити цю карту. Це надзвичайно так, важко. Це було дуже важко. Це ж не так, як зараз літаєш собі на гелікоптері, там, чи ще на і квадрокоптер запустив, і собі воно собі картографує. Так? Справді так і було. І я вам сказав, що сам Боплан, він ходив разом з тими, хто обмірував, і так що багато тут достовірного. Тому що я, наприклад, не знаю, чи Заноні був особисто тут в нашій місцевості. Але те, що історичних він, ніяких згадок даних, про це немає. На даний момент немає, але ми будемо шукати в першоджерелах, як воно ж було. А як, власне кажучи, це, от зараз якраз режисери нам показують портрет цього італійського картографа, як, власне кажучи, відбувалося оце от нанесення на карту? Тобто люди, що вони вимірювали, і їм треба було взагалі скажені території обійти, об'їхати? Звичайно, тут більше розказала би моя донька, яка все-таки географ, я краєзнавець і історик. Але те, що вже карта Боплана була зроблена не, скажімо, від того, що бачили і малювали, і приблизно придумували, вона вже була технічно правильно намальована, ми самі бачимо по карті, тільки то, що от зараз показує, що вона навпаки намальована не північ наверху, як ми звикли зараз, а південь. І якщо подивитися з боку Польщі, то звичайно не на півдні. Ця карта дуже правильна, бо вона малювалася як частина Польщі і частина тої карти, яку хотів тогочасний король Польщі. Які, можна так сказати, значущі місця на картах, виокремив би ти, що би тоді було таке найбільш розвинений, наприклад, в тому самому, візьмемо там, Городоцькому районі. Ну, в Городоцькому районі це сам Городок. Тепер Сатанів. Ну, вони, як, розумієте, як такі адміністративні центри. Ну, а оскільки він був адміністративний через те, що там і торгівля велася нормально. А з іншого боку, там були укріплення нормальні, що у випадку небезпеки могли люди прийти і сховатися. Ну, і шляхи. Сьогоднішні шляхи багато в чому не співпадають з тими шляхами, які були Правда? 200, а тим більше 300 років. Тому що все залежало від того, куди тяготіли ці шляхи, яка повинна була бути крайня точка. А от, наприклад? Ну, наприклад, той самий Львів. Чи, наприклад, от візьмемо в нас... Була дорога, яка вела через Тарноруду на інший бік Збруча. Саме головне, що в 17 столітті Тарноруда ще не називалася Тарноруда. Так, вона називалася Романівці. Так, Романчинці, щось так, таке. Так. І сьогодні мене дуже тішить те, що там є в Тарноруді ентузіасти, які створили такий колектив, які вивчають історію, що вивчають історію цього села, і вони, я думаю, докопаються до істини. І було б дуже добре, якби ці на місцях створювалися невеличкі такі колективи за інтересами і розвивалися в цьому напрямку. Так, Андрій Майхер був у нас на ефірі, він якраз справді залюблений
улюблений в Тарнороду, ну, це треба, щоб пощастило, щоб саме в селі такому, ну, невеличкому, все-таки на даний момент, хоча там, наприклад, 300 років це було велике, навіть містечко, щоб з'явився хтось такий, як ти кажеш, фанат. Я думаю, що тому селу і тому району пощастило, що є такий Андрій. І треба просто підтримати цю людину, підтримати. І все буде добре. Серед тих, ми говоримо про давні справи. Ясне діло, що багато років минуло, і, на жаль, багато чого ми втратили. В тому числі, і тут ти про це говориш, це, наприклад, таке місто, яке мало магдебурзьке право, це Збрище в Мировецькому районі. Яким воно було? Ну, це була, я так розумію, велика фортеця. Так, якраз саме для пропаганди цього населеного пункту і цього міста я виніс його малюнок, який, на щастя, зберігся. Досить, а чий це малюнок? Це малюнок Наполеона Орди. І виніс його на обкладинку, і воно є. Перше, що люди навіть, я міг поставити камінець, я міг поставити меджибіш. Ну, щось таке попсове, попсове. Так. Але я виніс це, і воно, жаль, що при, коли скануєш обкладинку, то кольори десь діваються, але вони, книжка досить симпатична, під старовину обкладинка зроблена, а не так, як у нас видно, що пол такими смугами. Ну, і от так я, як зумів, тут про нього показав його. Ну, і само собою, треба там зауважити, отрасло, що це справді величезна фортеця була, але зараз там немає взагалі нічого. Я так розумію, і містечка вже самого практично немає. Ну, схожа ситуація, на жаль, у нас в Меньківцях теж колись було столиця. Про Меньківці, Володя, ми ще поговоримо трошки пізніше, тому що я якраз хочу заохотити людей, щоб вони на ці вихідні от саме ту частину нашої області полюбили, відвідали. Але от мене цікавить ще все-таки Волинь. Чому у нас, в принципі, північ, ну, я би так сказала, туристично така не розкручена? Тому що я так розумію, що тут ти говориш, що там теж багато всього цікавого і було, і в ті часи, і зараз навіть дещо залишилося. Там навіть містечок оборонних було набагато більше, ніж на Поділлі. На півночі, на Волині. На півночі, серйозно? Так. Серйозно? Які, наприклад? Чим на півночі? Мені, наприклад, от є таке село зараз Сульжин. Це село, ми навіть не знаємо його назву. Ні, я теж не а знаю. А в 17-му, початку 17-го століття Шульжин, це звучало гордо. Там було декілька тисяч населення. Це був такий острів посеред боліт, річка Горінь, сусідня річка. І, ну, зараз це все, знаєте, воду відвели, і воно вже не таке, але ще є ставіє. Ну, а в давнину то було в болотах. І люди там жили, теж розвивалася торгівля. Досить цікаво, хтось в інтернеті написав статтю про історію цього населеного пункту. На жаль, ця людина навіть і не підписалася в інтернеті. А я би хотів з ним познайомитися, тому що мені, і як краєзнавці, цікаві. Я, якщо чесно, взагалі не чула про, хоч теж сама дотична до краєзнавчої, в тому числі і літератури, але я от не чула про це. Село зараз, так? Так, село. Дивіться, тепер Лабунь. Тепер Лабунь, це Полонський район. Новолабунь зараз називається. Тепер Берездів Славутського району. Так. Тепер Білогородка Ізяславського, а Ямпіль. Ямпіль Білогірського району. Знаєте, ми приїжджаємо, ми це бачимо, коли приїжджаємо подивитися на Тихомль. І нам розказують про Тихомль, що про тут було, Аріанську і Аріанська капличка, і так далі. І це. А Ямпіль якось залишається збоку. Так, він абсолютно, абсолютно не розкручений. Коли ж поїхати в Ямпіль і пройтися не тільки по центральній дорозі, а зайти на інші, то побачиш, яке то було прекрасне місто в свій час. Це було місто? Місто, місто. Взагалі цей термін «містечко» появився вже за Російської імперії. А ще за Речі Посполитої в основному писалося «місто». Місто, гордо. Люди знали, магдебурзьке право впроваджували в містах, а не в якихось містечках, типу селищ. Ніби й місто, і ніби й не місто. Треба ділити на двоє – село
або село, це, або місто. Або місто. Тоді в людини буде свідомість, яка живе в селищі, що вона, наприклад, міська людина. А це воно теж впливає. От те розуміння, що ти є представником такого. Розуміння того, що це місце, де ти живеш, має таку давню і величну історію. Так, а з іншого боку в містах дещо по-іншому розвивалися, як то, і ремесла, розвивалася і наука, швидше приходила, і люди займалися не тільки сільським господарством. Тобто будемо казати, пішов, були більш розвиненими. Да, прогрес пішов з міст, але якщо в Європі прогрес пішов з міст ще в 11 столітті, то в нас, звичайно, після цих всіх татарви і монголо-татарів, після цих проблем і внутрішніх проблем в давній Русі, і вже аж потім почали розвиватися і литовці, і поляки, хоча там зрозуміло, що була загарбницька їхня позиція, ну, були такі часи. І це, і вони приносили позитив для нас. І розвивалися не тільки вони, в їхні громади, розвивалися по громади русинів. Ми знаємо, наприклад, що Острозькі, вони спочатку ж були русинські. Потім просто в силу обставин вони вже перейшли. Ну, потім так само багато полюбили Москву. Так. Володя, я знаю, що в книжці, крім того, ще є кілька таких, я би так сказала, описів мандрівників саме нашого краю. Хто там описує і як? Колись в часи перебудови ми, ті, хто цікавився історією, з великим захопленням десь придбали через директор магазину і так далі, пам'ятаєте, так розказували у фільмах, книжку «Чужинці про Україну», яку написав, склав, точніше, син нашого земляка Січинського, Володимир Січинський. І от в мене відтоді було бажання скласти щось таке про наш край. Але я хотів скласти не тільки цитатки невеликі, я хотів, щоб все, що люди написали, укласти. На жаль, не було перекладів. То добре. А тепер є переклади. То хто у тебе тут розповідає про Поділля? У мене тут є Лясота, який їхав в 1594 році на Запорізьку Січ, і він що бачив, то описував, включаючи нашу територію. Потім є Ульріх фон Вердум, який хотів, скажімо, був в числі бажаючих поміняти польського царя, і тут вони собі свої справи робили, але теж їхали до Бару, бо то були в'їзду. Потім є Юст Юль, який був датський посол, і він коло Петра І був, а Петро І тут теж робив заїзди в цю територію, ми знаємо по історії, і він теж залишив описи. І найбільшим, знаєте, несподіванкою, я думав, на тому і зупиниться. І коли вже книгу, фактично, ми вже уклали, вже це, і знайшли в інтернеті переклад отця, доктора історичних наук, отця Юрія Мецика, це дуже великий наш друг Хмельниччини, частини віршованої хроніки, яку написав у свій час в 1682 році уродженець сіл, а може й самих Ярмолинець, не знаємо його прізвище, і от мені якраз тоді вдалося це знайти, і ми його сюди додали, і воно в додатках є, ну так як переклав, не весь, звичайно. Ну, це ти говориш про тих людей, власне кажучи, переховуєш для тих, хто буде читати книжку, так? Але все-таки якісь, ну, найбільш вражаючі речі, от хто написав про Поділля в ті часи? Ну, от всі ці чотири людини, ці вони написали найбільше. Хоча були й інші. Ні, але ти можеш якось щось навести, його характеризувати? От що там? Ну, наприклад, я пам'ятаю, коли про Проскурію писали, що на вулиці тоді Олександрівській там текло багно, ходили свині, тобто центральна вулиця. Не ставили собі за таку мету, але, наприклад, вони написали той же самий Вердум, написав такий момент про Проскурію, що місто фактично знаходиться
знаходилося на двох частинах, тобто на острові і за островом, тобто в районі Юності сьогоднішньої, і частина нашого ринку. І там, що я запам'ятав, що схил, спуск до міста, він фактично не мав ґрунту зверху, тобто чорнозему. Це була одна глина. Де воно сьогодні, мені, наприклад, цікаво. Я думаю, що і сьогодні буде цікаво. Де? Треба шукати. Ну, такий момент. Наприклад, згадано Маначин. Сьогодні так, я бачу, село... що Маначин – це маленьке село в Волочиському районі, Волочиському я так розумію, районі. Але тут говориться про те, що це місто. Так, так, так. Там просто, якщо, ну я вам скажу так, ви говорили, навіть якщо людина не має часу читати, вона перегляне цю книгу, а в ній більше 150 ілюстрацій. І ілюстрації я старався добирати з донькою, ми старалися добирати такі ілюстрації давні, що сьогодні вже от як збріж немає. То це, і так навіть переглянути. Але я думаю, що коли почне людина, візьме в цей і війде в систему цієї книжки, вона з задоволенням прочитає від початку до кінця. Я тільки прошу, в кого буде ця книга, якщо, наприклад, десь побачити якісь, ну, ми щось могли пропустити, ми живі люди. Будь ласка, дзвоніть до нас, ми врахуємо, і тоді, коли будемо перевидавати, то тоді ми це напишемо, і напишемо в кінці, що дякуємо тому, хто це побачив додав. Володя, давай те, що ми обіцяли, вже в нас залишилось трошки мало часу. Ми з тобою говорили про те, що у нас попереду купа вихідних, і люди можуть відвідати якісь, може так сказати, не дуже розкручені туристичні місця. І от моя пропозиція – це Отруків, Притулівка і Миньківці. Що вони, власне кажучи, можуть там побачити? І чому саме, крім гарної природи, унікальної, я так вважаю, природи, вони мають поїхати? Це так дуже недалеко, від Хмельницького 100 всього 100 кілометрів. Ну, взагалі вже восьмий, здається, сезон в цьому році буде проводитися в Отрукові фестиваль. Його організовує Ігор Скальський, це такий патріот зі Львова, який в свій час придбав фактично... Тут придбав мало сказати, я б сказала, зберіг замок. І зберіг замок, да. Придбав і зберіг, бо повинно всюди має бути хазяїн. Коли є хазяїн, який має відповідальність, то тоді, тоді все якраз все він придбав замок в Отрукові, той колишній замок Мархоцького, і займається, власне кажучи, зараз його реконструкція. Так. Фестиваль відбудеться коли? Значить, фестиваль починається 24 числа, але три дні будуть вестися такі дискуси, бо приїжджають майбутні філософи туди, уявіть собі село, що багато хто не знає, так, як любив Мархоцький. А приїжджай, о, правильно. От людина подивилася ширше, чим просто проводити один фестиваль. Він цих дітей притягнув сюди, діти будуть тут спілкуватися, а вже апогеєм буде фестиваль. Буде знову ж лазерне шоу і виступи. І... Я так розумію, це буде 27-го. Це буде вже 27-го числа в неділю. Все-таки, що може побачити турист? От якісь такі коди, назви мені, головні місця в Притулівці і в Отрукові, якщо він все-таки доїде до цього місця, а я вважаю, що він це обов'язково має зробити. Само собою палац, само собою форум, це такий огорожена півтора гектарна ділянка з досить потужним муром і баштами. Це все збереглося, це дуже важливий момент. Це все збереглося і відремонтовано вже дякуючи Ігору та іншим патріотам, які з села допомагали. Тепер башта, то я перепрошую, ворота, тріумфальна арка, ми називали. А виявляється, що це не просто вхід в парк, а виявляється, зараз дослідники доказали, що це частина астрономічної такої обсерваторії, бо первинний замок Мархоцького, він знаходився якраз біля... Так, він там і був, так. Він був, він просто був. Просто, що там нічого, на жаль, вже на не залишилося, знищили тільки все. Ворота. Да, за радянської влади знищили. Він взагалі згорів у 1926 році, а в 14-му році ще є фотографія. В 71-му, 73-му два види намалював Наполеон Орда, але потім за радянської влади це все розібрали, побудували
побудували ферми. Це нам показали, Міньківці показали. Так, щоб де ти їхати, не побачити вже Міньківців. Це, але є напроти цього місця знаходиться музей Мархотського, який ми створили центр Мархотського основства. Теж запрошуємо заходити, і ми постараємося. Ну і бути. Ще ти не так забув, що у Притулівці є млин такий старовинний, так, я хотів в якому теж є такий музей невеличкий. Там є верхня і нижня грота. Верхня – це я природна про неї скеля, хотіла сказати, так. Природна скеля, яка має келію отруків швидше всього, а потім Мархотський, коли прийшов, він побачив, що це ж можна використати, і зробили ще один вихід під водоспад, і називається водоспад Сліз. І там взагалі з боку є профіль людини. Ну, знаєте, то, старого монаха. Так, ну, так. Ну, це так здається, що такий профіль з каменя, але так, його можна там побачити. Сам парк теж був непростий, тим більше там були, там ще залишилося 4 буки, і взагалі вона називалася салони Притулії, бо це вже ближче до Притулії, чим до Отрокова, і туди приїжджали люди відпочивати, люди середнього достатку. І бо... причому у нас вже закінчується, на жаль, наш час, але скажу, що дуже любив Мархотський, який мав і заснував свою Миньковецьку державу, в парку якраз виставляти цитати відомі філософів і цитати з Біблії. Так що обов'язково, я вам ще раз наголошую, обов'язково, якщо хочете цікаво провести час, поїдьте і подивіться Отроків, Притулівку в Новоушицькому районі. До побачення. До побачення.